Євген Гуцело. Прелюдія весни. Уривок. У той лютневий день, перебуваючи під магічним впливом загадок, мені хотілося розмовляти з природою саме їхньою образною мовою, сповненою таємничої краси. Задерши голову до сонця, що розкошувало над селом, я сказав йому: «Ти, золота верба, стоїш посеред села, розпустила гілля на ціле поділля!» Підставляючи пригорщі під сонячні промені, наче намагаючись сховати для себе назавжди дещицю їхнього сяйва, я сказав їм: «Ой, ви ж золоті батоги з-за лісу та з-за пралісу!» Ідучи над скрижанілою річечкою в заметених берегах, я звертався подумки до неї: «Доки лежатимеш у старій постелі та у новому вбранні, скидай із себе вбрання, що з води народилось і води боїться. Згадай, ти ж бо річка, і не гоже, щоб твою воду у решеті носили. Пора вже тобі прокидатися скоро, крутитись гадюкою, щоб ніхто не переступив. Пора як день, так і ніч бігти без коліс, без ніг. Пора цвісти без насіння, хай знову тебе в решеті не носять». Півень стояв на порозі у хліві, стріпував крильми, наче поривався летіти понад мерехтливим сяйвом снігів. Я спинився на вулиці, дивлячись на золотаву рудого півня. «Гей ти, – казав йому подумки, – уже кличеш весну?» Півень, черкнувши гострими крильми червоні шпори на лапах, заспівав, засурмив, випинаючи груди. «Еге ж, голубчику, більше всіх кричиш, а менше всіх робиш!» Мовив я докірливо в голос, бо перебував у доброму і грайливому настрої, то чом не погомоніти з птицею? Півень заспівав на порозі хліва ще завзятіше, і скоро йому відповіли по сусідству. Я глузував з нього: «Радий, що з білого каменя народився, радий, що на голові червоний вінець, що від крику земля тремтить!» Каркнула ворона у верховітті ясена, я запитав у неї: «Коли вже матимеш сито не руками звити?» Перехилившись через цямрини, набирала молодиця воду з колодязя цинковим відром. Ліз карасик через перелазик та у воду плюс. Темна вода погойдувалась у відрах, коли молодиця йшла через білу дорогу. Два пси замочили ноги, води напилися і додому подалися. Так я ходив по селу, так розмовляв із білим світом, і білий світ розумів, бо либонь така мова найприступніша для нього. Уже сизо вечоріло в садах, уже ось-ось за лісом, за пралісом мали повиснути золоті клубки, себто зійти зорі. Уже скоро в бабиній хатині мала повиснути хліба країна, щоб собаки гавкали і не могли дістати. Себто мав зійти місяць за селом. Прелюдія весни вичаровувала гостру красу загадкової природи, що всміхалася таємницями. Друже, ти на каналі Наталені Казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!